Під час карантину особливо актуальним стало питання допомоги малозабезпеченим сім'ям. Державна соціальна допомога призначається та виплачується у грошовій формі малозабезпеченим сім'ям, які постійно проживають на території України і мають сукупний дохід, який не перевищує прожитковий мінімум сім'ї. Прожитковий мінімум визначається для конкретної сім'ї з урахуванням її складу і складається із суми прожиткових мінімумів усіх членів сім'ї. До складу сім'ї належать чоловік, дружина, діти, рідні, усиновлення, також підопічні, яким не виповнилось 18 років, а також діти, які навчаються в професійно-технічних навчальних закладах або вищих навчальних закладах, яким не виповнилося 23 роки і які не мають власних сімей. Повнолітні діти, які є особами з інвалідністю дитинства першої-другої групи, або особами з інвалідністю, які проживають разом з батьками. Непрацездатні батьки чоловіка, дружини, які проживають разом з сім'єю, не маючи власних засобів до існування, перебувають на їх утриманні. Особа, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої групи і здійснює догляд за нею. Також до складу сім'ї входять жінка, чоловік, які проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі і мають спільних дітей. Призначення соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям здійснює відповідний орган соціального захисту населення за місцем реєстрації уповноваженої особи сім'ї. У сільській місцевості заяви про призначення соціальної допомоги приймаються виконавчими органами сільських селищних рад, які можуть утворювати відповідні відділи або призначати відповідальну особу. Документи після цього передаються до органів соціального захисту населення. Для отримання соціальної допомоги малозабезпеченої сім'ї необхідно подати заяву, до якої долучити копію документа, що посвідчує особу уповноваженої особи сім'ї, довідку про склад сім'ї, декларацію про доходи та майновий стан членів сім'ї, а також довідку про відсутність чи наявність земельної частки в паї.